У Мукачеві відбулася 44-та сесія міської ради 7-го скликання. Депутати на засіданні розглянули 37 питань. Серед них – освітні, медичні, економічні. Також вони дали згоду на добровільне приєднання Павшинської, Нижньокоропецької та Лавківської сільських територіальних громад. За це проголосували одноголосно. Вивчити думку мешканців Мукачева, чи вони хочуть, щоб до нас приєднувалися села. Поясню чому. Приєднання сіл несе за собою бюджетні витрати. Тобто у нас досить багато проблем у місті, і на їх вирішення нашого бюджету, м'яко кажучи, не вистачає. А якщо ми приєднуємо ще території, це означає, що і на ці території нам треба і виділяти гроші на освіту, і на садочки, і на комуналку, і на проводити водопостачання, каналізацію у ці села, дороги робити. Тобто це величезний тягар для бюджету. Ні один чиновник, ні один депутат, ні навіть сесія в загальному не звернулася до наших мешканців і не почула думку наших мешканців. Ми повинні розуміти, мешканці вибирають депутатів, депутати відстоюють їх точку зору. На жаль, цього немає, тому що ми вибрали тих, які сьогодні ділять політику тих правлячих сил, які керують сьогодні міськраді. Говорили на сесії про підтримку Мукачівського водоканалу, зокрема зміни до програми формування водопровідної та каналізаційної системи. Програма на 2018 рік розрахована на 72 мільйона гривень. Із 72 мільйонів гривень за 8 місяців поточного року водоканалом було використано лише 98 тисяч. І, наприклад, за червень місяць водоканал підняв біля 750 тисяч кубометрів води. Із них до споживачів дійшло лише 195 тисяч. Тобто бачимо, що втрати складають біля 70%. Тому я думаю, що це першочергове завдання – здійснювати реконструкцію, модернізацію цього підприємства. Але ми бачимо, що за 8 місяців було вкладено лише 98 тисяч, і робота в цьому напрямку не ведеться. Тому було в мене логічне запитання, чому саме так тормозиться робота в цьому напрямку. На що я так відповіді не отримав. Також депутат Казибріт наголосив на тому, що з часом заборгованість водоканалу не зменшується, а навпаки зростає. На початок 2018 року загальна заборгованість перед водоканалом, це і населення, і юридичні особи, становила 11 мільйонів гривень. За 7 місяців ця заборгованість не те, що не зменшилась, вона зросла на 3 мільйони. Тобто заборгованість на липень вже становила 14 мільйонів. Тому що бачимо, що крім технічної роботи не ведеться робота і абонентського відділу, який повинен був працювати хоча б на стабілізацію цієї заборгованості перед водоканалом. Але роботи не ведуться, і ми просто з року у рік на сесії завжди чуємо, що водоканал розвивається, водоканал щось робить, але фактично результатів роботи ми цієї не бачимо. Збільшили депутати фінансування медичних та соціальних програм у місті, затвердили список обдарованих і талановитих учнів шкіл естетичного виховання. Також мають намір забезпечити належним централізованим водопостачанням жителів вулиці Космонавтів. Це мікрорайон Шипка. Просимо підтримати рішення про звернення до Державного космічного агентства України, Національного центру управління та випробувань космічних засобів з метою безоплатної передачі об'єктів нерухомості, земельних ділянок та обладнання пункту водопостачання і станції другого підйому, Західного центру радіотехнічного спостереження на баланс виконавчого органу Мукачевської міської ради у власність територіальної громади міста Мукачева. Наступного разу міські депутати зберуться вже у вересні.